Вітаю. Так показую свій експеримент з вишенкою. Це дикі гливи, яку цей пеньочок я активізував міцелій. На жаль, частина його, як бачите, міцелія пропала, тому що, як завжди, комарики, і вони з'їли поверхню міцелій. То, що всередині він нормальний буде, тобто він ще буде активний, а там, де я от приживлював субстрат, от його, на жаль, поїли. Ну, мені вдалося дещо проростити. Зараз я покажу. От як тарієць тут нарос. У мене тут були оці от штуки. Я їх поснімав, вони проросли. Тепер я забираю цей міцелій з цього пеньочка і переношу його на субстрат. Ось мені вдалося його проростити. Це я забрав його відсюди. Тепер планую нарощувати цей міцелій. Ось так він виглядає. Як бачите, там є і бактеріальні такі контамінації. Ну, це все нормально для такого випадку. Тобто міцелій тут живучий, він спокійно це все переносить. Це не в мішку, він не буде хворіти, так як це відбувається в зернового міцелія. Тому що цей міцелій набагато стійкіше до таких нюансів. Тобто я імітую процес пророщування субстрата, як відбувається в природі. Це взяв відерковочку таке і тепер буду нарощувати тут субстрат, який я забрав, переніс клітини. Так сказати, отримав субстратний міцелій, маточний. Як він себе поведе? Чи вдасться мені наростити новий субстрат на ньому? І щоб пришвидшити сам процес вирощення того, що з пеньочками дерево – це дуже бідний субстрат і дуже довго. Нам потрібен такий швидкий субстрат. Якщо я зможу наростити його і все буде успішно, то я буду використовувати ці частки субстрату, ось, наприклад, як оцей, як міцелій для дальнішого пророщування. Так він виглядає. Бачите, дуже стійкий міцелій цей, де там є такі темні частинки. Це нормально, увіряю вас, це не та хвороба, що відбувається на у нас в мішках і так далі, коли вирощують гриби. Це де що інші процеси йдуть. Я потім розкажу, що до чого, як, що у мене все вийде. Цей міцелій не може, його неможливо забрати цей супутній контамінації, тому що інфекції, тому що тоді потрібен буде субстрат, який вже не такий, як в природі. Його потрібно буде готувати. Ну і це все. Це вже інша технологія і все. Цей субстрат я ніяк не готую. Ну, є нюанси, як його пророщувати. Тобто, та контамінація, на якому є, на ньому є, то я і використовую. Як бачите, в природі так воно відбувається. Ніхто субстрати не парить, не варить. А гриби пророщуються. Ну, поки все. Так от виглядає цей пеньочок. Він ще дасть таких
Я ще йому підставлю, він ще наростить мені таких таких такі палочки. Він ще зможе наростити їх. Я сподіваюся. Ну, зараз тепло і дуже важко. Він не може бути, цей міцелій не переносить, скажімо, якщо його закутить.